Всім привіт, друзі! З вами Кіномозок. Ну що ж, пройшла найважливіша кіноніч цього року. Відбулася 95-та церемонія вручення нагород Оскар, про яку ми поговоримо у найближчі кілька хвилин. Обговорити там є що, починаючи з головного фаворита премії і закінчуючи тим, якого біса там робить Раша. Без зайвих слів, сідайте зручніше, беріть попкорн, ну і починаємо! Для початку кілька цікавих фактів. Мішель Єо стала першою акторкою азіатського походження, номінованою на найкращу жіночу роль. Вона ж і стала переможницею у цій номінації. Завдяки номінації на найкращу жіночу роль другого плану у фільмі «Чорна пантера. Ваканда назавжди» Анджела Бассет стала першою людиною, яка отримала акторську номінацію за роль у фільмі за мотивами коміксів Марвел. Раніше подібний прецедент створив Хіт Леджер, отримавши посмертного Оскара за свою роль Джокера. У віці 90 років Джон Вільямс став найстаршим конкурсним номінантом в історії Оскар. І оскільки це його 53-та номінація, він також побив свій власний рекорд як найномінованіша на Оскар жива людина. І друга за кількістю номінацій після Волта Діснея. Вперше за 88 років, після сьомої церемонії вручення премії «Оскар», усі номінанти на найкращу чоловічу роль – новачки. Домінуючою на цьогорічній премії стала картина «Все завжди і водночас». Вона отримала 11 номінацій, з яких перемогла у семи, включно з головною – «Найкращий фільм». Взагалі ця стрічка зробила щось неймовірне, адже за загальною кількістю нагород вона перевершила володаря перснів повернення короля, який тримав рекорд довгих 20 років. Слід, однак, врахувати те, що за ці роки і самих нагород також стало більше. В український прокат ця стрічка вийде 16 березня. І мені надзвичайно цікаво, що ж там такого видала Піднебесна. До речі, друзі, не забувайте підписуватися на канал, щоб не пропустити огляд. Премію за найкращу чоловічу роль отримав Брендан Фрейзер за роль у фільмі «Кит». Що ж, його страждання у 100-кілограмовому костюмі себе виправдали. Найкращим анімаційним фільмом став «Пінокіо» Гільєрмо Дель Торо. Цікаво те, що повнометражний фільм «Пінокіо» Роберта Земекіса, який також вийшов минулого року, і в якому, до речі, грає не хтось, а Том Хенкс, отримав негативні відгуки і був висунутий на антипремію «Золота малина». Що ж, буває і таке. Найкращі візуальні ефекти – «Аватар». Тут було без варіантів. Єдиним його реально сильним конкурентом був хіба що «Чорна пантера», який, до речі, отримав нагороду за найкращий дизайн костюмів. Ну а тепер про те, від чого у мене, як власне і у вас, мабуть, зараз сильно бомбоне. Категорія «Найкращий документальний повнометражний фільм», одним з номінантів у якій був «Будинок зі скалок», який розповідає про дитячий будинок неподалік лінії фронту на сході України. Здавалося б, все очевидно. Перемога, слава Україні і промова нашого президента. Але знаєте, хто в результаті отримав нагороду? And the Oscar goes to... Навальний. Навальний. Бляха, Навальний. Ех, Оскар, Оскар, за що ж так боляче? Причому перемога Навального – це ще півбіди. Адже зараз з усіх щілин піде просто цунамі гівна. Я вже бачу ці дописи в Інстаграмі та Тіктоці. Ну що, хахли, схавали. Ми за Навального Оскар получили. А вашого клоуна-президента з його речью второй раз посылали. Это подождите, сейчас. Путин Вашингтон захватит, и в следующем году Оскар в Москве будет. Вот так.
Ба більше, вони ще 100% скажуть, що фільм зняли саме вони. До того ж, у той час, коли нашому президенту відмовили у промові, бо, очевидно, він торкнувся би теми політики, дружина Навального вийшла на сцену з промовою і торкнулася теми політики. Одним словом, на культурному фронті все не так добре, як хотілося б. Нам лишається тільки усіма можливими засобами наближати перемогу, а разом з нею і той момент, коли премію «Оскар» виграє українська кінострічка. Дякую вам за перегляд, друзі. Сподіваюся, вам сподобалося це відео. Тицяйте вподобайки, якщо це так. Підписуйтеся на мій канал та підтримуйте наших українських кіновиробників. Ідемо до перемоги разом!